Заснувати бізнес або ж підвищити кваліфікацію. У Запорізькій області діє грантовий проєкт для жінок. Одна з його учасниць – пенсіонерка Тетяна Іванова. Жінка розповідає, наважилася відкрити власну справу 66 років. Взяти участь в проєкті її вмовили знайомі. Мене довго вмовляли. Я люблю робити руками, вмію робити руками, але розмовляти і гроші – це для мене дуже тяжко. І я розказують розказки, добре, буду. Тоді починають розказувати про бумаги, про закон. Ні, я не буду. І так декілька разів. Ну тоді таки умовили. Жінка розповідає, має фахову освіту швачки та досвід роботи у цій сфері. Займалася ремонтом одягу. Нині ж, каже, обрала для себе інший напрям у цій сфері – шиє скатертини. Дуже цікаво, як буде перемога, і всі будуть застеляти столи з скатертинами. Я думаю, що це дуже буде людям потрібно. Тетяна каже, розвивається в цій сфері разом із подругою. За кошти гранту їм придбали дві швейні машинки вартістю 80 тисяч гривень. Це вишиває, це вишивальна. Вона ті ж самі функції в неї, як і в цій машинці є, плюс вона ще вишивальна. Ще одна учасниця проєкту – Світлана Калиниченко. Жінка витратила отриманий грант у розмірі 11 тисяч гривень на навчання. Розповідає, до Запоріжжя переїхала з Гулівпільського району області. До повномасштабної війни працювала доглядальницею. Нині ж вирішила здобути освіту грумера. Вирішила взяти участь, тому що, по-перше, я люблю навчатись, по-друге, я змінила місце проживання в зв'язку з війною. Ну і ще у мене є така, можливо, думка, що, можливо, колись я спробую себе в зооволонтерстві. Тобто мої навички грумера, вони можуть знадобитися якраз і для цього. Світлана розповідає, вже має перукарські навички, та й досі вчиться правильному підходу до чотирилапих клієнтів. Іноді буває важко знайти спільну мову з твариною. Ось, тобто у нас клієнти не бувають непосидючі, їм вже не скажеш, сиди так, як мені треба, підніми лапу. Світлана каже, аби стати майстром своєї справи, необхідно підстригти сотню тварин. Нині жінка вчиться, як правильно просувати свій бізнес. Цьому навчають усіх учасниць проєкту, розповідає його комунікаційний менеджер Микола Колодяжний. Наразі продовжується конкурс грантів спеціальний для жінок ВПО та інших вразливих категорій. І за ці гранти вони можуть, по-перше, або створити, або розвинути підприємницьку діяльність свою, а по-друге, пройти підвищення кваліфікації або перенавчання. Ось, а фінансування проєкт отримує завдяки підтримці структури ООН «Жінки в Україні» та посольству Японії в Україні. Для участі в проєкті відібрали 34 заявки. На загальну суму грантів – 1 мільйон 600 тисяч гривень, розповів Микола Колодяжний. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.